У Тячівському та Рахівському районах завершилась благодійна акція, у рамках якої кожен майбутній першокласник отримує ранці з усім необхідним для навчання канцелярським приладдям. Загалом у цих двох районах близько 3700 дітей отримали необхідне для школи канцелярське приладдя. Я маю сьогодні приємну місію вручити рюкзачки від Василя Васильовича Петьовки. За словами батьків майбутніх школярів, ранці – це щорічна неоціненна допомога для них. Адже завдяки такому подарунку виходить зекономити немалу суму коштів. Це дійсно сумки, вони в мене, в старшого сина теж була сумочка. Зараз 4 роки віднесу. Дуже дякуємо гарно Василю Васильовичу Петьовку. Це справді дійсно велика підтримка для батьків. У нас село гірське, не всі мають можливості купити хороші, якісні речі для наших першокласників. Всім хочеться мати щось хороше. А ці речі, ці рюкзаки, які повністю наповнені всім шкільним приладдям першої необхідності, є на першочерговим початком у школярів до навчання. Нагадаємо, вже 10-й рік поспіль кожен майбутній першокласник Тячівського та Рахівського районів отримує ранці з усім необхідним спорядженням. Благодійна акція проходить за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки.